На цій репетиції відпрацьовують окремі сцени та перевіряють костюми у дії. Їх у виставі багато, кожен зі своєю родзинкою. Трохи жаркувато. От там, де оце шкіра, то жарко, звичайно. Ну, мистецтво потребує жертв. Мене там в касті ще змастюють, бо я заржавів. Герої казки американського письменника Френка Баума знов пройдуть дорогою до Смарагдового міста, аби отримати там все, про що давно мріють. Я не хочу лякати дітей, хочу повчати доброті, любові. Але я шукаю в пошуках мозку. Коли здобуду мозок, то все стане на своє місце. У виставі про дівчинку Елі та її незвичайних друзів багато танців і пісень, а також по-казковому жахливих моментів, чого тільки коштує ця сяйнисте, наче місяць, голова Гудвіна. Звук! Історія про чарівника Смарагдового міста триває годину. За цей час глядачі обов'язково будуть вражені спецефектами. І, звичайно ж, зрозуміють ідею казки. Для дітей дуже цікаво, чому? Тому що кожен може добитися свого, вне залежності від того, допоможе йому волшебник чи ні. Прем'єра вистави «Чарівник Смарагдового міста» відбудеться у Театрі Шевченка 21 та 22 грудня. Побачити казку можна буде і у січні. Ірина Каблоцька, Олег Одринський. Новини 11 каналу.